вдячний організаторам і аграрному університету, і асоціації фермерів, і всім присутнім. Бо подібні заходи – це не просто данина пам'яті формальна. От нам треба вшанувати пам'ять. Дуже складна річ, вона плинна, вона змінюється, вона нашаровується новими сенсами, новою біллю, особливо сьогодні в Україні ситуація надзвичайно складна, і для пам'яті потрібна певна інфраструктура. І про це вже багато говорено, писано, і оця інфраструктура національної пам'яті, вона вибудовується різноманітними діями, починаючи від найпростіших, від тих самих стандартних дошок на фасадах будівель, перейменування вулиць, подібних комемортивних заходах, на яких ми присутні сьогодні, створенням музею, експозицій, інституцій. І це дуже важливо, бо пам'ять, вона має принаймні дві складових. Я вибачаюся за деякі такі відношення, бо я хотів планував говорити до студентів, а їх тут було дуже багато. Але оскільки аудиторія трошки інша, то хотів би сказати про основне. Пам'ять, вона має два основних види. Перша – це пам'ять комунікаційна. Це пам'ять, якою носієм, якою ми є з вами сьогодні. Учасники тих подій. Сучасники, суб'єкти творення історії. Ця пам'ять триває на протязі 3-5 поколінь. Потім, тобто ми з вами є очевидцями подій, суб'єктами історії. Ми передаємо нашу інтерпретацію цих подій рідним, близьким, друзям, ми говоримо вдома. І звичайно, що ця інтерпретація тих подій різна. Часом ми бачимо, що навіть певні групи борються за певну інтерпретацію пам'яті, яка рано чи пізно має стати національним наративом.